На Росії знову палає цього разу. Пожежа трапилася в хостелі Хотел Хот Шереметьєво Підмосков'ї. У будівлі під час пожежі перебувало понад 300 людей. Вогонь ухопив всю будівлю. Відомо, що робітники, які проводили роботи із заміни труби, знехтували технікою безпеки, від чого і почалася пожежа. Площа займання приблизно тисячу квадратних метрів. Потерпілих попередньо немає.